Оринь у світ розваг. Battle Room. Цей атракціон більш відомий під назвою «Кнопковий бій». Відмінна весела гра на реакцію та спритність. Гра супроводжується звуковими та світловими ефектами, а в кінці гри результати виводяться на табло та шкалу балів. Розмір атракціону Battle Room – 4,8 на 0,9 метра. Встановлюється на стіну. Атракціон розрахований на компанію від 2 до 8 учасників одночасно. Можливо виготовити атракціон різних розмірів відповідно до побажань клієнта. Основні переваги. Унікальний звуковий супровід українською мовою. Простий та зрозумілий у використанні. Компактний. Обладнання займає мало місця, кріпиться на стіну. Звукова та світлова індикація усіх подій. Розрахований на учасників будь-якого віку. Завдання – встигати натискати на кнопки свого кольору, які в цей час загоряються. Перемагає той, хто здійснить більшу кількість точних натискань на кнопки. Саме спритність рук разом зі швидкістю реакції здатні принести перемогу в цій незвичайній грі. Battle Room. Більше інформації на b2bgame.pro.